74 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Противник завдав 2 ракетних та 30 авіаційних ударів. Здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Ворог штурмував у районах Синьківки, Харківської області та Стельмахівки Луганської. Там сили оборони відбили 13 атак. Гаряче було і в Серебрянському лісництві. Там українські захисники стримали 8 ворожих наступів. На Мар'їнському напрямку російські військові за допомогою авіації безуспішно намагалися штурмувати в районі Новомихайлівки Донецької області. У Запорізькій області окупанти гатили неподалік Вербового та Роботиного. Найбільше російських атак було на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На кожному з них сили оборони відбили 21 атаку. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що ворог намагається потрапити на територію Авдіївського Коксохіму, однак безуспішно. Водночас наші військові продовжують штурмові дії південніше Бахмута. І зараз з нами на прямому зв'язку сержант 109-го батальйону ЗСУ Єгор Фірсов. Він працює на Горлівському напрямку. Пане Єгоре, вітаю вас. Бажаю вам здоров'я. Взаємно. Пане Єгоре, Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press повідомив, що з початком зими війна в Україні переходить в нову фазу. Тож, чого чекати на фронті взимку? Чи змінюється тактика ворога? І яка наразі ситуація на вашому напрямку? Ой, з чого почати? Ну, якраз ви згадали про Авдіївку і про Бахмутський напрям. Ми знаходимося безпосередньо між Авдіївкою і Бахмутським напрямком, тому добре розуміємо ситуацію і там. Безпосередньо літаємо на наших безпілотниках і ударних дронах безпосередньо там в районі заводу АКХЗ. Чого чекати? Ну, чекати того, що треба виконувати свою справу. Треба, по-перше, тримати позиції, втримати їх. А по-друге, відбити позиції ті, які окупант контролює. Ось безпосередньо в нас є певні задуми, як випалювати нашими дронами камікадзе їхні позиції, вибивати їх з їхніх бліндажів та укриттів і так далі. Ось, і ми потрохи їх реалізуємо на нашому напрямку. Що стосується заводу АКХЗ, так, його дійсно штурмують, ми це бачимо, хлопцям, побратимам нашим, суміжникам допомагаємо дронами, прикриваючи їх. Ось, безуспішно ворог штурмує, тому що, ну, там дуже важко взяти цей завод, але, як завжди, вони намагаються це робити, намагаються перебігати там з терикону, біжуть у бік заводу АКХЗ, їх знову ж таки нищать і збільшують кладовище і техніки, і самих орків. За словами Валерія Залужного, на Куп'янському та Бахмутському напрямках російська армія фактично створила ешеленовану систему РЕБ, елементи якої постійно змінюють своє місцеположення. Наскільки ви відчуваєте роботу російських засобів радіоелектронної боротьби на своєму напрямку? І чи вдається обходити їх? І яка обстановка в нашій армії зараз із власними системами РЕБ для боротьби з російською технікою? Так, ну, з чого почати? Дійсно, ворога дуже сильний РЕБ. Вони глушать все, вони намагаються глушити наші дрони, розвідувальні і ударні. Але скажу вам так, наш підрозділ, скажімо так, хакнув цю систему, нам вдається обходити систему РЕБ. Я не буду говорити, звичайно, як ми це зробили, але, тим не менш, над їхнім РЕБом, безпосередньо по флангу Авдіївському, ми літаємо. І це означає, що це можливо обходити їхні системи, вигадуючи наші найкращі системи. Це також нам вдалося не дуже швидко. Ми дуже довго експериментували. Ось, і знайшли найкраще рішення. Тому це можливо. Ворога можна оминати, можна бити його позиції, нищити техніку, незважаючи на РЕБ. Що стосується нашого РЕБу, то, звичайно, ми тут трошки, скажімо так, ворогу програємо. Треба організовувати інженерні кімнати, які будуть постійно, нон-стопом вигадувати найкращі рішення і видавати це в производство, виробництво. Ось, нам, я вам хочу сказати, що, звичайно, масштабних систем РЕБу і окопних систем, точечних, наприклад, систем, як на автівку просто поставити від захисту від дрону FPV ворожого, нам, звичайно, таких систем дуже-дуже не вистачає.
Я вам дуже дякую, пане Єгоре, що виділили час, і насамперед дякую за вашу роботу на фронті. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону ЗСУ, який захищає Україну на Східному фронті.